Вас вітає служба інформації телерадіокампанії «Гомель». У студії працює Олександр Гамоля. Глядіться у гэтым випуску. Український вектор. Сьогодні у Гомель обмярковують перспективи економічного супрацовництва з сусідньою країною. Новая узнагорода у скарбонцы телерадиокомпании «Гомель» у Минску. Сегодня подвели выники конкурсу на лепшее осветление у СМИ уборочной кампании 2017. Креативный день студента. Кто из представников ВНУ региона сёлета признаны лепшим? Доведаліся наши корреспонденты. А зараз об гэтым и іншым подробязна. Президент Беларуси Александр Лукашенко подписал указ номер 410 об назначении выборов у мясцовые советы депутатов 28-го скликания. Основным днем голосования станет неделя 18 лютого. Державным органам и иншим организациям доручено обеспечить выполнение отнесенных до их компетенции организационных мероприемств. Урад у тым лику повинен профинансовать расходы на выборчую кампанию у межах сродков, предупреждённых на гэты мэты у республиканским бюджете. Вылучение кандидатов пачнется уже 10 снежня и будет должиться амаль месяц. Протягиваем выпуск. Беларусь открывает новую сторонку относин с Германией, накированную у лепший бок. Об этом заявил президент Беларуси Александр Лукашенко. Сегодня на встрече с вице-канцлером, федеральным министром замежных справ ФРГ Зигмаром Габриэлем. Керовник державы выказал слова удяшности германскому боку за штогодовую допомогу о оздоровлении белорусских детей с потерпелых от аварии на ЧАЭС территории. А кроме того, он назначил технологичную поддержку, что оказывается Беларусь русской экономике. Амаль увесь импорт с Германии – это высокотехнологичное обсталявание технологии, заважил Александр Лукашенко. Мы вельми хотели бы, каб гэты позитивный процесс мел дальнейший протяг на больш высоким экономичным узровне, подкреслил президент. Керавник державы пропоновал германскому боку звернуть увагу на индустриальный парк «Великий камень», где створены самые льготные умовы для инвесторов. Проект реализованы с уликом сусветного опыта. А у Гомеля сегодня обмярковывали перспективы экономичного супрацовництва с Украиной. Надзвычайный полномочный посол Украины у Беларуси Игорь Кизим сегодня наведал наш регион. Дипломат наведал шэраг прадпрыемства, так само провел перамовы с представниками органов улады и деловых колов. За ходом визиту сачыў Олег Сентюров. Внешнее гандлевое сотрудничество Гомельской области с Украиной набирая обороты. В минулом году темп росту 128%, по выниках 9 месяцев этого года уже 145%. У лику экспортеров больше 100 предприятий региона. Сярод лидеров Гомельской химичной и Мазырской нафтоперепрацовщей заводы. Доля акционерного товариства Гомсельмаш больше сиплая, тому поширение связи с украинскими регионами для машинобудовников задача актуальная. Зараз пропрацовывается махчимость творения на базе Херсонского машинобудовничего завода совместной вытворчести по сборце техники по Одессе, але тут есть некоторые особливости украинского законодательства. На сегодняшний день в Украине приняты два постановления Кабинета министров. Это 130 и 369 о финансировании закупок сельхозтехники отечественного производства. Там достаточно жесткие требования локализации. Должна быть локализация украинская составляющая не менее 35%. Тогда предоставляется данная финансовая поддержка. В настоящее время мы ведем переговоры с Херсонским машиностроительным заводом для организации совместного производства там. Сегодня у нас есть совместное производство в Николаеве, но пока такой уровень локализации еще не достигнут. Становчее в решении возникающих проблем, тем больше махчимое, что в опошние годы означается активизация партнерских отношений помеж Гомельской областью и Украиной. У соковиков этого года делегация региона обмерковала у Чернихове пытание трансграничного супрацовництва. У мая делегации украинских регионов принимали удел у Гомельском экономичном форуме. У липени уже гомельчане приезжали у Киев для удела у пешем белорусско-украинском бизнес-форуме. Разом с тем, по час встречи в Гомельском отделении Белорусской гандлево-промысловой палаты баки констатуют. Супрацовництво может быть больше активным, и зараз для этого предпринимаются конкретные кроки. На сегодняшний момент ряд палат, среди них Херсон, Житомир, Черкасы, очень активно работают с нами и очень активно обмениваемся мы визитами с ними. Они участвуют в наших мероприятиях, мы участвуем в их мероприятиях. И вот это взаимодействие, мы надеемся, что позволит бизнесу найти общие контакты. Есть заинтересованность. Зараз на Гомельщине працуют 111 предприемцев с украинским капиталом. При этом украинские инвестиции в экономику Гомельской области постоянно увеличиваются. От крыху больше 6 миллионов долларов в 2011-м до 12 миллионов сёлета. Але и это, вероятно, не межа. Главное – увеличивать экономичные реалии и использовать их максимально эффективно. Размова у первую очередь идет о региональном сотрудничестве.
Мы сейчас больше всего внимания уделяем развитию именно межрегионального сотрудничества. Я хочу сказать, что благодаря политике децентрализации в Украине у нас области и регионы получили довольно большие средства для того, чтобы вкладывать их в развитие своих регионов, а также для развития и внешнеэкономических связей. И поэтому я думаю, что это перспективное направление нашего сотрудничества двухстороннего. А причем экономичных, подчас визита украинского посла, обмерковывались и гуманитарные питания. По словам Игоря Кизима, это было одной из мет его наведывания региона. По-перше, Гомичина мает огульную границу одразу с 4 областями Украины, а по-другое, тут проживает шмат этничных украинцев. У приватності розмова йшла про розвитку туризму і організацію трансляції українського телебачення на нашій території, відповідно, білоруських програм на українській. А прича того, прогучала пропанова вивчення української мови у школах Гомельської області і білоруських у приграничних областях наших сусідів. Починати можна вже у ближайший час з факультативних занятків. Олег Сінтеров, Ігор Маріщенко, телерадіокомпанія «Гомель». ДТЗ на вулиці Полесской обласного центра. Сьогодні раніцею у 7:30 автомобіль марки Honda Civic виїхав на пішохідну зону і сутикнувся з освітляльною опорою. По інформації відавочців, інша марка занесла, коли яна рухалася по з'їзді автомобільного моста. Машину почала кидати з боку у бок, яна заїхала на тротуар і ударилася об металічну освітляльну опору. На щастя, пішоходів на траєкторії руху Honda не було. У виніку сутикнення автомобіль отримав пошкодження і не подлягає обновленню. 41-годовий водитель шпіталізований. Інспектори говорять, народився у рубашці. Серйозних травм він не отримав. По факті ДТЗ проводиться проверка. По попередній версії водитель не справився з керуванням авто у темний час суток. В утренні часи, коли ще недостатньо світло, водителям потрібно бути предельно внимательними на дорозі, тому що можливі виходи на проїжджу частину пішоходів, не обозначені світовозвращаючими елементами. Також самим водителям необхідно предельно бути внимательними, соблюдати правила дорожного движения при движении на личном автомобиле. Сьогодні у Мінську відбулося узнагородження переможців республіканського творчого конкурсу на ліпше освітлення у СМІ і інтернет-ресурсах тематики уборочної кампанії. Жніво 2017 і хлібом одне. На урочисте мероприємство, яке проходило у Домі преси, запросили і супрацовників телерадіокомпанії «Гомель». Конкурс проводився у 7 номінаціях. У ділу їх прийняли більше як 150 творчих робіт. Серед узнагороджених 5 представників Гомельської області. Диплом першої ступені у номінації «Лепші авторські матеріали», які вийшли у ефір у регіональних телевізійних або радіовіршальних СМІ, отримала наша колега Вероніка Ворошиліна. Організатором конкурсу виступило Міністерство інформації Республіки Білорусь. Головні мети і задачі – реалізація державної інформаційної політики у розвитті аграрного комплексу країни, формування поваги до чоловіка праці, виховання молоді на прикладі працовитості і самоотданості до своєї справи. Дуже широко і хорошо раскрыта тема, потому как использовались разные жанры журналистики. Журналистика факта, аналитика, в общем-то, интервью, комментарии. Все возможные инструменты были, скажем так, задействованы. Необходимо отметить, что телевизионные компании подошли к освещению этой кампании очень творчески, задействовали квадрокоптеры для съемки, чтобы показать масштабность действия. В общем-то, я думаю, что потрудились на славу, точно так же, как и хлеборобы наши журналисты. Сьогодні означається Міжнародний день студента. На Гомельщині студентський білет мають більше як 33 тисячі чоловік. З нагоди свята і надходячої годовини визволення Гомеля від німецько-фашистських захопників у обласному центрі відбувся урочистий мітинг. До речі, історія установлення Дня студентів має трагічні витоки. 17 листопада 1939 року студенти Чехословакії провели демонстрацію на вулицях окупованої Праги. Німецькі солдати розігнали демонстрантів. Лідери студентського союзу були взяті під варту, а потім покарані. Многих відправили у концлагери. З того часу минуло не одно десятигоддя, але сьогодні день 17 листопада користується повагою у молоді. Ушанувати пам'ять наших земляків, які змагалися з фашизмом, прийшли некілька сотень студентів, а так само представники влади і громадських організацій. Удільники мітингу вспомнили події минулого і усклали допомні кветки, а у адрес студентов прогучали пожелания успеха в учебе, уверенности у своих силах, а главное – добра и миру.
Напередодні свята визначили лепшого студента регіона. За напруженою боротьбою під час обласного етапу конкурсу «Студент года 2017» сачила наш кореспондент Ганна Каральчук. За право представить регіон у фіналі республіканського конкурсу сьогодні на сцені змагаються 6 студентів. Це переможці відборочних етапів, які вже пройшли у кожній ВНУ в області. До речі, сьогодні усі конкурсанти мають середній бал поспіховості вищий за 9. Вони удільники наукових конференцій, спортивних споборництв і ведуть активну громадську діяльність. Організатор регіонального етапу конкурсу – Гомельський обласний комітет БРСМ. Відовищне шоу ладилося при підтримці Головного управління ідеологічної роботи, культури і по справах молоді облвиконкама. Лепші студенти нашого регіону демонстрували свої творчі здольності і лідерські якості у 5 турах. Так, ще до фіналу кожен удільник підрихтував для жюри портфоліо своїх досягнень, а так само відеоролики самопрезентації, які розмістили у соціальних сітках. Я займаюся научною діяльністю, кореспондент газети «Сушка» нашої університетської. Также я занимаюсь модельным фитнесом в нашей спортивной секции, участвую в мероприятиях различных в качестве ведущей, танцую, пою и так далее. Першим випробуванням на сцені стала візитовка під назвою «Я студент своєї країни». Миколай Толкін, представник ГДУ ім. Франциска Скорини, виступив у стилі реп. Тут не Путін, Андрей, ми уходимо отрив, ну а зараз найвкусніший отривок. Студент года – це те, чого не вистачало, ведь в прошлом я лучший абітурієнт портала. Свою ерудицію молоді люди проявили у інтелектуальному конкурсі, де відказували на питання, які тичаться історії нашої країни і біографії відомих білорусів. Для мене був інтелектуальний конкурс немного тяжелее, тому що були такі питання, що знав відповідь, що не знав. Просто волнення було. А так, все просто. Зараз готуємося до творчому. Апошній творчий конкурс сьогодні називався «Білорусь – криниця натхнення» і повинен був адлюструвати національну тематику. Не менша відказність під час конкурсу у членів жюри. 6 представників студентської молоді Гомельщини їм потрібно вибрати тільки одного – найліпшого. Найголовніше, кожен з конкурсів дозволяє розкрити всі грані цих студентів. Не тільки його інтелектуальні можливості, але ще й творчість, що немаловажно. Це, мабуть, дві складові, які дозволять сьогодні виграти. По виниках усіх конкурсних випробувань гоноровое звання «Студент года 2017» завоював студент філологічного факультету Мазырського державного педагогічного університету ім. Шамякіна Ян Ковальов. 8 снежня він представить нашу область на фіналі у Мінську. Я, звісно, об'єктивно оцінював, але як-то... Ну, я не думал просто, что это вот реально может произойти. Хотя, конечно, была вера к победе, была воля к победе, но такого исхода нам за кулисами всегда говорили, что все будет очень неожиданно, так и случилось. Вот поэтому чистый шок и огромное удивление. Ну и огромная благодарность, конечно, всем. Ганна Каральчук, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». У Гомелі відбувся концерт популярного білоруського естрадного виконавця Руслана Аляхно. Він виступив з новою програмою «Я подару тобі кохання». Живая музыка и обновленный репертуар. У новую сольную программу Руслана Аляхно вошли как ведомые песни, так и новые. У тем лику композиции на итальянской и испанской мовах. Щирость, артистизм и элегантность выконания выкликали овации глядачов. Руслан Аляхно давно і тривало зайняв місце на музичному олімпі. Він переможця конкурсу «Народний артист», удільник Євробачення 2008, уладальник ордена за уклад у розвиття культури Росії і шматліких інших узнагород, які підтверджають любов глядачів і високу оцінку професіоналів. Нашій здимачній групі артист відкрив секрет свого творчого поспіху і дав пораду юним талантам. Головне, помимо таланта, помимо какой-то веры в свои силы и всех людей, кто с тобой работает, нужно еще получать опыт, а опыт достигается путем преодоления каких-то сложностей во время конкурсных каких-то событий. Потому что каждый конкурс несет в себе силу, потому что ты проходишь очень много разных ситуаций, которые помогают тебе в этой профессии. Где-то ты можешь победить, выйти победителем, где-то ты можешь проиграть. Собственно говоря, это и есть такая закалка характера, как артиста в первую очередь.
Ад зорак эстрады да нябесных святілаў. Яркі зарапад змогуць убачыць беларусы ў ночы з 17 на 18 лістапада. Штогод у лістападзе зямля сустракаецца з метэорным патокам Леаніды. Назіраць за азорным дажом лепш за ўсё ў другой палове ночы. Чакаецца, што за гадзіну можна будзе ўбачыць ад 15 да 25 метэораў. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці на нашым сайце ў інтэрнэце па адрасе www.tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершана. Усяго вам добрага і сачыце за эфірам.